Військовозобов'язаних, які покинули Україну з підробленими довідками про непридатність до служби, можуть екстрадувати додому. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, правоохоронці будуть проводити аналіз і працювати над тим, щоб легалізувати докази, висунути обвинувачення. Це може зайняти декілька місяців. І Арахамія також наголосив, що за хабарі, підробку документів і ухиляння від мобілізації правопорушники будуть нести відповідальність. Окрім того, за словами нардепа, для цього Україна посилить напрямок міжнародно-правової допомоги. Тож правоохоронні органи зможуть робити запити на екстрадицію таких людей в будь-якій країні світу, привозити їх до України, щоб застосувати відповідне покарання.